Доброго дня, подписчики, гості каналу. Сьогодні 18.07.2019. Знаходимось на сої Хайстар. І поки є у вас, в мене можливість така, не хватило, в мене було трошки сім'ян, якщо вас бачите, он п'ятенечко таке. Зараз ми до нього підемо. Хайпро росте. Є чудова можливість порівняти сорта, так сказати, на одному полі. Ну, з краю красива, скажімо так. Є по 4, по 3. І зверніть увагу, що посіви, я б сказав би, що густі. Подивіться, скільки стрюків. В плані нижнього боба. Все також, як я й хотів. Сантиметрів 10, приблизно, опять же ж. У мене лінійки з собою нема. 10-12, ну, півтора спічечних коробка, на мій погляд. Бачите? Вона вже відцвілася, зав'язується ось уже самий верхній. В прекрасному стані. Так, пішли далі, подивимося, що ж у нас там ось є. Ледь видно колію від трактора. Зараз подивимося. Ну, візуально, що я можу сказати. Хіба що трішки хайпро вище. Ось дивіться. Хайстар явно зеленіший. Ну і це просто специфіка сорту така, ось дивіться, бачите? Він такий зелений, як лопухи. До речі, давайте ж глянемо, що не з краю, а що в нас всередині. Ну також стрюки. Стрюки єсть. Звісно, тут не буде такого результату, що на одній там по 80 штук. Ну, як я і кажу, хто слідкує, хто не слідкує, цього результату ми й не добивалися, щоб їх було там величезна кількість на одній рослині. Нам треба, щоб було хоч 20 штук, але вони були закріплені височенько від землі. Ось, бачите, дивіться. Ось одна, на ній раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10, 11, 12, 13, 14, 15, ну, може й буде 20. Ще не всі реалізувались. Дивіться. Ну, бункер, як кажуть, покаже. Ну, на вигляд, доволі неплоха. Якщо брати до уваги те, що були тільки весняні обільні опади, а так опадів продуктивних не було. Були, неділю назад були опади, які промочили на 5 сантиметрів землю. Я виривав сою, то вона в цьому шарі пустила нову кореневу систему. Бульбочки працюють, зараз також попробуємо вирвати. Оце бачите, оце ось хайпро. Оце я йду по хайпро. От вона яка. Ну, за коліно. За коліно. От, бачите, ось за коліно. Рядом хайстар. Оце хайстар. Ну, трошки вище, звісно, вище. Да, вище. І хайстар, він більш такий, як я й казав, чорніший. Він такий аж ярко-ярко виражено зелений. І, опять же, непонятно, чи ця погода так маніпулює, чи виробники сої нас обманюють. Хайстар соя. 105 днів, заявляють виробники цього насіння. Хайпро 90. 90 я провіряв, що воно чітко совпадає.
В итоге зацвела вона одновременно. То чуть, ну, день в день одновременно. Я б сказав би, що хайстар даже, можливо, на день раніше. Так, по хайпрові. Що у нас хайпро? Ну, хайпро також стрюка чи бобів безліч, дивіться. Також це із-за густини посіву, бачите? Знизу бобів не буде. Підберемо все. Дивіться. Я ж кажу, на одній 10, чи той 10, 20-15 штук. І це отличний результат, як на мене. Я вважаю, що на сіменах можна зекономити, якщо ви купляєте, ну, я вважаю, надзвичайно дорогі, там, по 20 тисяч і вище, тоді є смисл на розвід посіяти рідше. Ну, коли виробник сої рекомендує вам сіяти оце даної, що Хайстар, що Хайпро, виробник рекомендує сіяти 800 тисяч. І заявляє впевнено, що вона не боїться густих посівів. Ось, дивіться. Ну, опять же, бачите, ось на Хайпрові ще багато цвіту нереалізованого. Ну, він буде. В плані того, що буде стрюк. Не скине вона. Цвіт уже, якби думала, то вже б скинула. Дивіться, Хайпро. Я не знаю, чи можливо такий результат того, що друга репродукція. Ну, я дуже сумніваюсь, що в цьому причина. Я думаю, просто, що, так сказати, нормальний сорт. Бачите? Ну, візуально, я не знаю. Я б сказав би, що ростом вона не відрізняється. Бачите? І опять же, перевага, значна, я вважаю, перевага загущених посівів. Ну, не загущених, а густих. Тому що, дивіться, друзі, тріщин немає, я б сказав, що взагалі. Оце ось одна, ну, щоб ви понімали, сюди палець навіть не залізе. Так, щоб з розгону. Ой, хруснула одна. Жалко, шкода. Ось дивіться. Ось теж будуть. Вони в'яжуться. Цвіт реалізується. Бачите? Прекрасне состояння. В плані інокуляції я сам для себе, так сказати, зруйнував усі міфи. Є в мого товариша соя. Він оце другий рік посіяв сою по сої. Ні разу він нічим не обробляв, ніякими бульбачками. І на перший рік у нього бульбачок не було, бульбачкових оцих бактерій. В цьому році я спеціально взяв лопату. Не скажу у кого, та я думаю, і не обидеться людина. З краю викопав поглибше і нарахував на одній сої приблизно, по-моєму, 10 штук чи щось таке бульбочкових бактерій. Ну, як би сказати, нормально. Вполне неплохо. Ну, опять же ж, заїхав я тоді на своє поле. Викопав свою, то я вам скажу, на моїй стрюка вдвічі більше. Чи то стрюка, блін, не вирву. Бульбочкових бактерій удвічі більше, там де я обробляв. Обробив я резактивом К тройною дозою.
чого вийшла стройна доза? По тому, що просто зменшилась, трішки я зменшив кількість посіву сої. Тому так і вийшло. Ну це ж опять я не лопатою рив, як ви бачили. От, бачите, бульбочок багато, вони працюють. Хто, опять же ж, ну, не знаю, чи вам видно, ну, розове. О, бачите. Моя думка і позиція така, що інокуляція сої, якщо я не помиляюся, це 70 гривень на гектар, а може навіть і тих, а може ще й дешевше. Для мене не складається ніякого труда через шнек зробити інокуляцію і фунгіцидну обробку. Як бачите, як скрізь є бактерії бульбочкові, соя посіяна взагалі без ніяких добрив. А, взагалі. Обманюю. Я мофоску 10-26-26 я розкидав весною під культивацію по 100 кг. Без азотних добрив при посіві взагалі. Я мофоску розкидав теж, опять же, ну, була вона в мене в складі просто. Лишилася з того року, та й все. Дивіться. Прекрасний стан. Отака ситуація. Хай про нічим не уступає, хай старові, на мій погляд, ні в кількістю бобів, ні у рості рослини. Ну а там, як кажуть, бункер покаже. Все, всім пока. Поїхали далі.